Доброї години, час погоди на 9 каналі. З вами Юлія Бублик. У четвер, 7 листопада, на мешканців Дніпра чекає похмуре небо у першій половині дня, мінливо-хмарне у другій. По обіді вулицями прокотиться дрібний дощик і протягом всієї доби місто вкриватиме туман. Стовпчики термометрів зростуть від нічних 13 із плюсом до денних 17 градусів тепла. Вітер дмухатиме південний з поривами до 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а вологість повітря буде підвищеною. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Накрапатиме у четвер по всій Дніпропетровщині. В Марганці та Нікополі дрібний дощик можливий у першій половині доби. Тоді ж у цих містах пануватиме туман. По обіді, навпаки, варто чекати сонечка. Південний вітер тут розженеться до 9 метрів на секунду, а температури будуть найвищі в області. Плюс 15-19 за Цельсієм. Тим часом на заході Дніпропетровщини діапазони наступні. 14-19 градусів вище нуля матиме Кривий Ріг, 12-18 – жовті води. Пориви вітру очікуються 8-метрові. Дощитиме тут здебільшого у другій половині дня. Туман вкриватиме вулиці від ночі до пізнього вечора. Цілодобовий туман і легкі опади по обіді також передбачаються і на півночі Дніпропетровщини. Затемна температури в Кам'янському, Новомосковську і Павлограді триматимуться позначок 12-13 тепла. Засвітла повітря в усіх трьох містах прогріється до 17 із плюсом. Вітри південних напрямків тут сягатимуть 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск по всій області залишиться комфортним, а вологість повітря підвищеною. І це всі погодні новини на четвер, 7 листопада. Нехай осіння меланхолія не псує вам настрою, а лише надихає на нові звершення. З вами була Юлія Бублик. Побачимось уже за добу на 9 каналі. Щасти!